У Британії продуктова паніка. Люди масово запасаються продуктами на випадок перебоїв із постачанням після Брекзиту. Покинути Євросоюз країна має вже за 2 місяці, але домовитися про впорядковане розлучення політикам досі не вдалося. Як перестраховуються британці в очікуванні хаосу? Із Лондона розкаже Світлана Чернецька. Спеціальна доставка для пенсіонерки Лінди Майл. Вона замовила Brexit Box. Це запас продуктів на місяць. Лінда не хоче, щоб Brexit застав її зненацька. Я просто непокоюся, що можливі перебої з продуктами. Наймовірніше, ціни підскочать, і хто знає, чи все буде доступне на ринку. Ситуація буде надто складна після Брекзиту, і я не хочу ризикувати. У коробці Лінди готова їжа, фільтр для води та рідина для запалювання. Джеймс Блек наповнив Brexit Box найпопулярнішими в Британії стравами. Тут індійське карі, мексиканське чилі та італійська паста. Усього понад 100 порцій. Ніхто в цій країні не розуміє, чим закінчиться Brexit. Навіть уряд не контролює цей процес. Тож я раджу людям взяти контроль в свої руки. І не обов'язково купувати мій Brexit Box. Підіть в магазин, запасіться рисом та макаронами, щоб бути готовими до всього. Джеймс вже продав сотні таких коробок, і що ближче 29 березня, дата Брекзиту, то більше замовлень. Переживання людей щодо нестачі продуктів після виходу з ЄС має серйозне підґрунтя. Дивлячись на політичні суперечки між урядом та парламентом, стає дедалі вірогідніше, що розлучення Лондона та Брюсселю буде хаотичним. А це означатиме перебої з експортом і зникнення деяких продуктів з полиць магазинів. Що стане катастрофою для багатьох в країні, зокрема і цієї лондонської піцерії. Наша найпопулярніша піца Маргарита постраждає найбільше, адже помідори, моцарелу та борошно для неї ми доставляємо з італійського Наполі. І я не уявляю, як ми зможемо все це отримувати в умовах, коли Британія та ЄС розірвуть відносини без жодних домовленостей на майбутнє. Олівер сподівається, що Брекзиту все ж не буде, і робить все можливе, щоб так і сталося. Зокрема, зараз пропонує 25% знижку усім клієнтам, які напишуть листа до свого депутата з проханням про другий референдум. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».